Вітаю глядачів 9 каналу. З вами Настя Гречникова з прогнозом синоптиків на четвер, 29 вересня. Вночі та вранці очікується мінлива хмарність, але не забудьте прихопити з дому парасольки, адже вже вдень задощить. Мокра погода протримається до самого вечора. Температурний мінімум доби становитиме 6 градусів тепла. Максимально повітря прогріється до 15 градусів. Вітер західний, помірний, до 5 метрів за секунду. Протягом дня очікуються невеликі геомагнітні бурі. Атмосферний тиск трохи вищий за норму. Гарно почувати себе за будь-якої погоди допоможе обвиблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В області синоптики також прогнозують хмарний та дощовий четвер. У Марганці та Нікополі вночі сухо та плюс 9. Вдень велика ймовірність дощу. Температурні показники сягнуть 15-16 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах вдень також очікується невеликий дощ. Нічна температура становитиме 8-9 градусів тепла. Вдень стовпчики термометра зафіксують плюс 20 у Кривому Розі і плюс 17 у Жовтих Водах. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді також хмарна ніч, плюс 6-7 за Цельсієм, вдень короткочасні дощі і 13-15 градусів тепла. Нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Побачимось на 9-му.